На вечерю вино, на десерт розбій. Щонайменше 7 років за ґратами загрожує молодому подружжю з Миколаївщини. Чоловік і жінка погостювали у щедрої односелиці, а незабаром повернулися грабувати чемну господиню. За старою занедбаною хатою в селі погана слава. Спочатку господарі, чоловік і дружина допиваються до смерті. Їхня єдина 20-річна донька невдовзі також звикає до чарки. До будинку приводить неробу і крадія. Люди не працюють, ходять по домам, наймах, ну, п'ють, ну, ще як виробити, така і життя. Сьогодні заробили, пропили, отак і живу. Одним днем. Коли в селі скоювали крадіжки, підозрювали передусім молоде подружжя. Після чергового злочину причетність парочки правоохоронці таки довели. Та на перший раз недосвідчених пожаліли. Дали 2 роки умовно. Жаліла сім'ю 50-річна самотня жінка. Сиріт шкода, тож часто на вечерю запрошувала. Указанные лица до этого неоднократно приходили к этой женщине, помогали ей по хозяйству, на огород. Также данная женщина предоставляла им свой дом для приготовления пищи. То есть они были близко знакомы, в принципе, были у них нормальные до этого нормальные отношения, как у односельчан. Після праці борщ і вино. Розмова пожвавилася, та радість гостей сплинула, щойно спорожнили пляшку. Прийшли перший раз до тіті Тані. Прийшли, випили в неї. В неї було вино. Ми випили вина в неї. Взяли чекушку, випили. Пішли додому. Через час опять ми прийшли до неї. Захмеліла пара прийшла з одним бажанням – роздобути випивки ще. Господиню вже не панькалися. Кинулися з кулаками. Прийшли, я ударив з ноги її. Потім забрали віч. Які віші ви забрали? Посуду і білье. Зачем вам посуда і білье? Бо у нас нічого не було. Склянки, постільна білизна і старе радіо – все, чим змогли розжитися розбійники. З крамом спокійно повернулися додому. Гуляти далі. Господині ж сурово наказали – до міліції – ні-ні. Прийти із заявою жінка наважилася лише на 4-й день. Їй був поставлений діагноз – це гематоми на лице, також кровопотеки в області голови, ссадини і забої туловища і рук. Зізналися, розкаялися, та й крадене ладні повернути. Шкода, все пропили. Утім, цього разу правоохоронці в парочці не розчулити. Крадіжка, побиття, ще й проникнення до чужої оселі. За це законодавство передбачає тривале ув'язнення – від 7 до 12 років. Інна Дученко, Владислав Гнатенко, НТН.